І настала війна на небі. Михаїл і ангели його воювали проти дракона, і дракон воював, та й ангели його, та не перемогли, ані місця не знайшлося їхнього більше на небі. І повержено дракона Великого змія стародавнього. Званого дияволом і сатаною, що зводить вселену, повержено на землю, і ангели його з ним повержені. І я почув голос могутній, що говорив на небі: Нині настало спасіння і сила, і царство Бога нашого, і влада Христа Його. Бо повержено обвинувача братів наших, який обмовляв їх перед Богом нашим день і ніч, і вони перемогли його кров'ю агнця і словом свідчення свого, і не злюбили життя свого до смерті. Від того веселіться, небеса і ви, що на них живете, горе вам земле і море. Бо спустився до вас диявол із лютістю великою, знаючи, що короткий час має. Дорогі брати і сестри. Сьогодні ми з вами маємо винятковий день, винятковий час. Завжди, яке б свято не було. Е в неділю читаються читання з неділі, і в неділю відзначаються всі літургійні читання. Потім, крім читань, ми ще маємо колекту, префацію, ну, словом, всі літургійні тексти, які є, вони беруться з неділі. Сьогоднішня неділя є винятком. А винятком виключно для нас в Україні. Тому що ми в Україні відзначаємо рік святого Архангела Михаїла, і для нас Ватикан дав дозвіл, що в цю неділю ми читатимемо замість недільних текстів тексти з цього свята. Що цікаво, що це така можливість, це не означає, якщо я не помиляюся, що це не обов'язок, що всі мусять так робити. Для багатьох священиків це могла бути трудність, ну, наприклад. Багато священників готують проповідь наперед, і слава Богу, що так є, Заздалегідь. Натомість, ось ця новина стала відомою буквально кілька днів тому про те, що є така можливість, що будемо читати ці тексти сьогодні, а не ті, які мали бути в конкретно цю неділю. Таким чином підкреслюється важливість сьогоднішнього свята. І, звісно, ми сьогодні з вами мали би говорити про трьох архангелів: про архангела Михаїла, Рафаїла та Гавриїла. Але цього року ми з вами це пропустимо, винятково цього року. Цього року я зверну увагу тільки, про, зверну увагу тільки на архангела Михаїла, того, кого ми відзначаємо взагалі цього року Архангела Михаїла. І спробуємо замислитися над деякими речами. І слід сказати, що ці речі є складними, складними, тому що вони є, як то кажеться, нетрендовими. Це дуже сильно немодно. Все те, що говориться про Архангела Михаїла, та ким він є, те, що він зробив і зробить. Ну, бо складно говорити про час в реальності, в якій часу не існує. Не забуваємо про це. Про ці речі зараз не модно і не популярно говорити. Ми з вами живемо, живемо в епоху, коли здавалося би, що ну, як може бути щось таке, як війна. Добре, не, не ми теперішні, ми з вами зараз. У 2024 році, а ми з вами, ну, наприклад, там, у 2022 році. Хоч ішла війна на Сході, хоч люди гинули, хоч були окуповані, Луганщина, Донеччина, Крим, але все рівно це якось було так, ну, ну погодьмося, чисто по цифрах, по втратах, по шкоді, цього було менше. Це було, але цього було менше. І тоді я вам про це колись вже розповідав. Навіть я, стукаючись в груди, коли почалася от тепер ця повномасштабна війна, я визнавав, що я сам особисто не вірив, не хотів вірити, не хотів прийняти, що росіяни на нас з вами підуть війною. Як таке могло бути? Ну так, не мов би, не було голодоморів, не було Батурина, не було всіх інших страшних речей, які росіяни з нами робили останніх три століття. Так немов би цього не було. Зараз так багато людей кажуть, там не забудемо, не пробачимо. І, звісно, зараз мова не про прощення, як про чесноту і про її важливість, але про те, що люди кидаються цими фразами, напевно, не задумуючись, не розуміючи. І, не маючи наміру чогось продовжувати. Наприклад, люди кажуть, що там, ну, що там не забудемо. Не йдеться про те, щоб не забутися в плані ненависті, озлобленості. Ми з вами знаємо, що ця озлобленість, ненависть вона не зробить гірше нашому ворогові. Вона шкодить тому, хто має цю ненависть в собі. Але разом з тим всім, скільки людей кажуть, що можна якось домовитися. І отож. В чому головна проблема взагалі згадки про війну Архангела Михаїла з дияволом, про існування Архангела Михаїла, в тому, що ми з вами живемо навіть під час війни, в такій ментальності, коли не потрібно воювати, а можна якось домовитися. Це там на горі головне, щоб домовилися, і потім раз і настане все добре. Е, так неможливо домовитися. З нашим ворогом домовитися неможливо. З нашим ворогом, цим земним, домовитися неможливо. Тому що єдина його мета це наша смерть, але перед тим ще довгі наші страждання, а далі знищити навіть пам'ять про нас, так як вони нищили. Книги в Києво-Печерській лаврі, коли приходили туди, спалювали книжки, так як вони знищували бібліотеки, так як вони зараз знищать культурні пам'ятки, які не становлять якоїсь військової загрози. Чому? Бо вони хочуть не просто воювати, вони хочуть знищити взагалі нас як народ. Але разом з тим всім багато людей кажуть: ні, потрібно домовитися про що, з ким, як. І дивіться, що ця сама історія про небажання вести боротьбу для багатьох людей, не для всіх, звісно, це тільки якась невелика частина, але ця велика частина все-таки для багатьох робить погоду. Відбувається і в духовному плані. Що не потрібно воювати, От не потрібно воювати з гріхом, не потрібно вважати сатану за того, хто є противником, ну, що зрештою означає його назва. Тому що, ну, що можеш ти зробити поганого? Ну там зробив щось погане. Ну, так це тебе обставини змусили. Ось, ну чому ти робив те чи інше щось недобре? Ну тому, що от так тебе виховали, така була в тебе передісторія, тому що ти там е, мав якісь комплекси, тому що е, не те такі життя таке. І так можна постійно в будь-якій ситуації сказати, що там не потрібно ані визнавати гріха. Його взагалі не існує, ані докорів сумління теж не існує, ані сумління, як такого не існує, ані поняття добре і зле не існує. І взагалі, якщо ми будемо говорити про ці речі, то це виходить, що е, то, то як виходить Архангел Михаїл кращий, а дияволу виходить, він гірший, виходить, що є кращий і є гірші, ого, не всі рівні. А тут, якщо ще поцікавитися святим Архангелом Михаїлом, виявляється, що він, так як ми в молитві з вами молимося, що він є князь Небесного війська, тобто він є старшим над ангелами, виявляється, він їх веде в бій проти нечистої сили. То виявляється, що не тільки є нечиста сила, яка є недоброю, не всі сили є добрими і однаковими. А виявляється, що серед ангелів теж є ієрархія. Виявляється, що є ангели, а є архангели, потім є трони, панування, хори, господства. Виявляється, в раю теж є ієрархія. Виявляється, що є хтось важливий, а хтось важливіший, а хтось менш важливий. А ми зараз з вами живемо в такому часі, в тому числі і в церкві. От Хоча б от коли дивимося на ці всі синодальні процеси, як би на них не дивитися, коли будь-яка думка будь-кого має те саме значення, що й когось іншого. Тобто відсуваємо на сторону історію церкви, доробок церкви, все те, що говорили отці церкви. Те все, що було в патрології, все те, що було в творах святих, відсуваємо це на сторону. І весь цей скарб церкви є на шальках терезів з одного боку, і думка якоїсь людини, яка в якийсь момент каже: а мені здається, що буде так. Ну бо кожен має право, кожен голос стільки саме важить. Ні, не стільки саме важить. Церква ієрархічна. І ті, кому більше дано, від тих більше візьметься. І ті, хто мають більшу владу, отримують більшу нагороду або більше покарання за те, яким чином використовували цю владу. І в церкві немає і не повинно бути демократії. Яким чином це має бути в суспільствах, ну то в мене не питайтеся. Я не державний мислитель, я не знаю, як це має бути і як це зробити, але. 100% Божий порядок є іншим, він не зробив всіх однаковими. Тому що хтось старший, хтось молодший, хтось грубий, хтось худий, хтось лисий, хтось патлатий, хтось патлатий, а хтось серед патлатих є кучерявим, хтось жовтою шкірою, хтось з білою, хтось чорною. І немає в цьому нічого злого, але всі люди різні, інакші. І так, якщо ми говоримо, наприклад, про… ви подивіться, що з цією ієрархічністю є постійна якась така боротьба. От я нещодавно побачив таке відео. Може, ви цю думку теж чули, що от як син обурюється десь там перед кимось, там, не знаю, перед батьком дискутує, чи хто там записав те відео, неважливо, що, от, мовляв. В школі на сина насварилися, що він себе погано поводить. Батько питається, що ти зробив. Син відповідає, що от я не встав, коли війшла вчителька. Е, ну, Батько каже, треба вставати. Він каже, а де таке написано, що треба вставати. Е, чому це 30 чоловік мають які сиділи встати, бо зайшов один. Правильно, тому що це ваш вчитель, який віддає свої нерви, печінки, життя. Точно не за великі гроші, за, для того, щоб було кому вчити. І коли зараз є велика криза в, серед вчителів, тому що є великий недобір вчителів, то суспільство повинно прийти до того, що є хтось, кому належиться більша повага. Добре, наш християнський контекст це одна історія, але от я чув багато історій про те, як, яку повагу, яку пошану віддають в Японії вчителям. Встають оці всі їхні поклони, вшанування і так далі. Чому? Ну, бо знаю, що вчитель це той, хто зробив щось важливе, є важливе, а є важливіше. Це важливіше. І ми з вами зараз живемо в ситуації серед світу, серед цих ліберальних течій, які кажуть, ні, немає значення, немає значення. Не потрібно говорити на ви, не потрібно шанувати вчителя. Думка кожного важлива. А якщо це дурна думка, а якщо це безглузда думка, от є думка, яка веде до святості, а є думка, яка веде до гріха, є думка, яка веде до раю, а є думка, яка веде до загибелі, до пекла. І, можливо, саме тому святий Архангел Михаїл, навіть зі своїми атрибутами, вага в руці, вага, яка є символом щось добре, щось погане, зважується, суд відбувається. Як це судити? Суд, тобто це щось добре і щось погане. Не просто е інакше, не просто щось <с differences> <Zampe Guevuto> <Secretary> <Buhuto> <konuş> під іншим кутом просто на це подивилися. Ні, є добрі вчинки, а є погані вчинки. А серед добрих і поганих вчинків теж є градація, що є щось найкраще, є щось найгірше. І най-най-най найгірше. І най-най-най най-най-найкраще. Притчі Ісуса про. Паланти про зерно, яке зросло в багато, а те ще інше, ще в більше разів, розповідає про те, що немає цієї однаковості. Господь Бог цей світ сотворив ієрархічним. І тому так є ця вага. І ця вага є. Я думаю, що багатьом не подобається, як це так. Є розрізнення. Є добре є погане. Ні, як це так? Як це так? Тобто щось може бути, а щось не може бути. Щось є похвальне, а щось є наганне. Ух, як неприємно. Далі ми читаємо про його боротьбу. І от у нас в зображеннях ще от статуетка святого Архангела Михаїла, де він тримає меч. Як це меч? меч? Не потрібно меча, потрібно миритися з усіма. Потрібно миритися, можна якось домовитися, може бути все якось спокійніше, може бути якось без якихось проблем. Навіщо ця військова риторика? А справді, а навіщо? Свята Жанна Дарк на своєму прапорі мала святого Архангела Михаїла, який до неї приходив і являвся. Чому святий Франциск. Асійський, якого ми так вшановуємо, який є одним з найбільших святих взагалі церкви за всю історію, вшановував так сильно святого Архангела Михаїла, чому так багато людей вшановують його. Але тут щось йде, тут щось не пасує, тому що тут говориться про боротьбу. Ось це читання, яке сьогодні, це сьогоднішнє друге читання з літургії, розповідається про цю війну. Між ангелами і демонами розповідається про те, що диявол був повержений, що він був скинутий, але скинутий звідки? З небес, з духовного світу. І єдиний прихисток, який він прихисток, якесь бажання якоїсь, якогось певного заспокоєння, чи от те, що можна назвати, що він хапається як залезо бритви, намагаючись якось врятуватися від своєї ж погибелі, на землі. Він панує на землі. Це царство це його. Він знає, що його дні пораховані, він знає, що він програв, він знає, що він лузер, невдаха, але він хоче принаймні дошкулити якомога більшій кількості людей, дошкулити, нашкодити, насолити і, дивлячись на те, як інші люди страждають, він в цьому для себе знаходить якесь певне заспокоєння. Ми з вами час від часу читаємо якісь читаємо, дивимося інтерв'ю про те, що відбувалося з нашими полоненими в Московії, як їх там катували. Ну просто волосся дибки стає. Як так може бути? Де людина бере стільки озлобленості, стільки злоби, щоб день в день роками катувати, мучити, принижувати, робити боляче? Це ж не спересердя, що можна якось пояснити. Ну, ну, мені так здається, коли там, не знаю, людина щось там знервувалася, може щось сказати чи навіть ударити, але це спересердя, це якась коротка емоція. Ні, це не емоція. Це переконання, це знаходження для себе якої, якогось задоволення. Коли ми з вами чули про якихось маніяків, якихось. Людей, осліплених, засліплених, зачарованих жорстокістю ну, до війни. Ми з вами думали, ну так і не може бути, так не буває. А тут, виявляється, не те, що буває, це цілий народ катів, цілий народ, який впивається і тішиться цим. Риторика Путіна, вірного слуги сатани, який каже про те, що. От... Ну, якщо світу не подобається Росія, ми такий світ знищимо, тому що е, такий світ без Росії не має права на існування. Ну, якось так, хто там знає повну цитату, то думаю, ви це чули. Це ж це воістину сатанинське мислення. Він реально це марить. Він цим хоче. Він хоче, щоб всі страждали. Чому? Ну, бо ним керують ті, які їхнє існування це нескінченне страждання. Бо вони відкинули Бога, вони знають, що вони програли, і вони єдине те, що хочуть зробити, це ну, долучити до своєї спільноти проклятих якомога більшу кількість людей. Подивіться одну таку особливість, вона є дуже цікавою. Е -е một, різноманітні об'явлення святого Архангела Михаїла, скільки їх було? Можливо, ви чули про Горгана, ще багато яких інших. Наприклад, нещодавно, ну, вже, вже давненько, до речі, приїжджав один чоловік, який розповідав, що він. Замовив і десь наштампували, зробили такі медальйончики з святим Архангелом Михаїлом. І він їх поширює і їздить на фронт, волонтерить своїм силом і роздають, мені також подарував такий медальйончик. Чому ось ця тематика святим Архангелом Михаїлом, вона, як правило, зачіпає дуже сильно передусім військових. Хочу з вами поділитися історією, але я не пам'ятаю е, прізвища імені, а ім'я якраз пам'ятаю. Прізвища не пам'ятаю. Е, історія відбувалася під час війни в Кореї, як ви знаєте, Північна Південна Кореї. Е, та, що з півдня е, там їм допомагали американці, а ті, що з півночі їм допомагали китайці, відповідно Радянський Союз і так далі. І ця історія, е, тут мушу одразу сказати, зазначити, що я не знаю, чи цю ситуацію якось визнає спеціально католицька церква. <кій> не знаю. Скоріше всього, що якогось такого рішення точно не буде, тому що, знаючи зараз масу ситуацій, які є на фронті, коли той чи інший військовий казав, що от, ми, я був, моє життя було на міліметр від смерті. Ось ще трошки вибухнуло би біля мене, пролетіло біля носа, пролетіло біля нашого автомобіля, пролетіло там чи вибухнуло біля нашого бліндажа. Нам нічого, ми вижили. Коли справді рахунок йшов на міліметри, не на метри, на міліметри. І коли люди кажуть, ні, нас Господь вберіг від чогось, від, від тієї смерті, від ще від чогось. І слухайте таких речей, особливо коли людина є на межі життя і смерті. Тоді, коли ці стани є дуже сильно граничними, тоді люди мають набагато чутливіший, можна сказати, нюх на певні справи. Вони одразу це відчувають. Так от історія про цього американця, якщо не помиляюся, Майкл на честь саме Архангела Михаїла, його мама, і назвала. Так от, цей лист був зачитаний в присутності п'яти тисяч американських військових під час тієї війни. Це зачитав капелан. Капелан зачитав листа цього військового, пораненого своїй матері. Цей військовий описує, що вона його навчила молитву до Архангела Михаїла. Він її молився, і він. Вчив своїх товаришів по зброї цієї ж самої молитви. І як його вже знали, то знали, що от він зараз буде там або молитися, або вчити ці, цю молитву. До речі, як додаток до такої історії, то, здається, хто то? Здається, Apple TV зняли фільм 11-серійний якось так. про... Військових про військових, які бомбардували Німеччину, американців теж. І от вони по дорозі під час Другої світової війни, коли летіли, теж під час бою один військовий молився цю ж саму молитву до Архангела Михаїла. Цих молитв є кілька, вони різні, але от молитву до Архангела Михаїла. Так от, і цей військовий так само, він молитву до Архангела Михаїла вчив інших. І що цікаво, під час однієї ситуації на них нападають комуністи, він мав бути вбитий, але виявляється, що товариш, який нізвідки з'явився, і якого звали так само, як його, був якийсь кремезний воїн. Euh, щось там був, якийсь туман, щось сталося. Ну, словом, цей військовий поранений. А ті вороги, які мали його вбити, і товаришів, були кимось знищені. І ким саме знищені незрозуміло, куль немає, виявляється, знищені мечем, ну, після дослідження тіл. Euh, і виявляється, що цей товариш, який йому показався, а інші. Співтовариші цього якогось воїна не бачили і їхньої розмови не чули, казали, що ні, ти був сам. Він каже, ні, біля мене був такий то і такий, то я з ним розмовляв, я його чув. Так от, до чого розповідаю цю ситуацію? До того, що люди, які живуть на межі життя і смерті, вони можуть мати різні пережиття, які ми. Перебуваючи в безпеці, в тиші, в спокої, можливо, так сильно на ці речі уваги не звертаємо. Можливо, наш зір нюх набагато затупленіший, і ми так цих речей не помічаємо. І, власне, чому я так сумнівався чи вам цю історію розповідати? Тому що, ну, по факту, в цій історії Архангел Михаїл вбив комуністів. Е Погодьтеся звучить дуже чудернацько, але коли от я вагався чи розповідати цю історію і не розповідати, то на Шальках Терезів, от знову сьогодні про шальки, е мені пригадалася та справа, що в південній Кореї за наявність в себе святого письма не тільки ось такого великоформатного звичайного, але навіть кишенькового видання маленького. Відправляють в тюрму або роз, розстріл просто. Там, якщо людина помолиться, ну все, для неї це смертний вирок. Люди їдять траву, голодують і моляться на своїх партійних вождів. Натомість у іншій Кореї. Я не скажу, що то земля там, молоком і медом плине, що це земля обітуванна, але погодьтеся, там цей розвиток є не тільки, має не тільки економічний вимір, але їхні семінарії повні. Їхні семінарії повні. Там покликання до монастирів, там покликання до семінарій, там розвивається духовне життя. І цікава річ. Коли задуматися ось так над цією справою, то я справді розумію, що Господь Бог може воювати проти комуністів навіть таким фізичним чином. Ну, колись довідаємося, як це було. Але повернімося до того, що ось ті самі корейці моляться на своїх вождів. Ви ж знаєте, ось всі ці масові психози, як вони там на ті портрети моляться, як це все виглядає. Жахливо це все, це, це все ідолопоклонство. Зверніть, будь ласка, увагу, чим спокушав сатана Адама і Єву? Немало, не багато, а таким реченням: бо якщо з'їсте, будете як Бог. Чи боги. Що найбільше задіває сатану, що є хтось старший, що є Бог, якому потрібно було підпорядковуватися, а він не хотів. І ті ангели, які мали можливість вибору, чи йти за Богом, чи збунтуватися проти нього, Бо вони хотіли для себе більше повноважень, вони хотіли бути важливішими, старшими. Вони цього просто не перенесли. Ще раз. Сатана спокушає тим, чим був сам для себе спокушений. Будете як боги. Він хотів бути Богом. І тут Архангел Михаїл його повергає, перемагає. Він зазнав поразки, тому що хотів вивищитися і був скинутий. Чим ми з вами спокушувані? Тим, що знаємо краще за Бога, тим, що розуміємо краще. Тим, що можемо якось пробігти між крапельками, домовитися, щось там вирішити. Граня з вогнем. Але це граня з вогнем виникає з того, що ну, я ж краще знаю. Ні, не краще. Потрібно вміти підпорядкуватися саме Богові. Він знає краще. Я не знаю. Або знаю гірше. Він є моїм провідником, а я слідую за ним. Цей текст откровення почитайте собі ще, окремо, окрім цієї проповіді. Натомість я цю проповідь хотів би завершити молитвою до Архангела Михаїла, яку, напевно, кожен з вас знає на пам'ять. Святий Архангеле Михаїле, борони нас у боротьбі проти підлості та пасток Злого Духа. Будь нашою охороною. Нехай Бог приборкає Його, просимо покірно. А ти, князю Небесного війська, сатану та інших злих духів, котрі кружляють по світу, щоб погубити душі. міцю Божою скинь до пекла. Амінь. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.